length. Другий урок безкоштовних онлайн-курсів з англійської, які організували у Хмельницькому, починається із справи на вимову звуків. Пробуємо читати. Давайте перший рядочок. І якщо є присутній Сергій... Сьогодні на онлайн-уроці 22 людини, 114 чоловік, які приєднались до групи із безкоштовного вивчення англійської з нуля, каже викладачка мовних курсів Валентина Нечепорук. Після першого заняття ми дали величезний їм об'єм інформації. Які правила читання в англійській мові, як читати слова. Дали ресурс, YouTube-канал, де шикарна вимова, де є купа відео, яких можна слухати і це все практикувати. Так само доступ до всіх наших аудіоматеріалів, де так само є слова, які ти читаєш, і ти чуєш, як їх читає носій. Переселенець Харкова Денис розповідає, що записався на онлайн-курси, щоб вивчити базову англійську. Зараз я дивлюся вакансії онлайн, щоб не сидіти без роботи. Мене дуже зацікавила вакансія PM в IT, там потрібен англійський. Взагалі всі вакансії, які плюс-мінус підходять мені по професії, по моєму там освіті, там у всіх потрібна англійська. Вадим зараз онлайн опановує нову для себе спеціальність в IT-сфері. Чоловік каже, що для цього йому необхідно знання з англійської, які він раніше не приділяв уваги. Раніше я працював в сфері маркетингу, і там мені англійська не особо було потрібно. І зараз такий час у мене роботи там немає, там не працював, тому що я виїхав. І зараз вже в планах, що потрібно все-таки вже почати нею займатися. Постройте свій хороший фундамент. За словами адміністраторки мовних курсів Інни Дрозд, їхній онлайн-курс з англійської розрахований на 3 місяці. Заняття відбувається 2 рази на тиждень, уроки відбуваються в понеділок і в четвер о 15:00 стартує заняття, яке відбувається в застосунку Zoom. Але для того, щоб учні могли приєднатися, ми створили окремий телеграм-канал і за кілька хвилин до початку уроку викладачка надсилає туди посилання для того, щоб можна було приєднатися до уроку. Заняття в середньому триває годину, каже викладачка онлайн-курсів Валентина Нечепорук. Можуть доєднуватися бажаючі, тому що уроки є в записях. Тому, відповідно, людина, яка доєднується, вона дивиться попередній урок, вона має доступ той самий. Просто чим пізніше людина доєднається, тим важче їй буде влитися, тому що буде більша кількість інформації пропущена. Ті, хто виконуватимуть усі домашні завдання та не пропускатимуть онлайн-лекцій, каже Валентина Нечепорук, за 3 місяці опанують базову англійську. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, новини на Суспільному, Хмельницький.